Заблокована трибуна та бійка під куполом Верховної Ради. Усе це спровокував скандальний законопроект про ринок землі. Депутати провладної фракції «Слуга народу» запланували за будь-яку ціну зняти мораторій на продаж сільськогосподарських угідь. Навіть готувались працювати всю ніч, утім до запланованого читання земельного закону взялись лише після 16-ї години. Бо вранці домовлялись, бились і лаяли один одного. Так, засідання о 10-й відкрилося перервою на 1,5 години, а далі почалося блокування трибуни та президії парламенту. Місце спікера захопила Юлія Тимошенко і утримувала кілька годин. Причому так відчайдушно стримувала атаки депутатів, що зламала мікрофон спікера та поранила руку. Штовханина між депутатами переросла у бійку. Робочий режим відновився лише надвечір. Спікер парламенту Дмитро Разумков продовжив засідання до 19:30. Депутати мають розглянути близько 4,5 тисяч правок до законопроекту про ринок землі.